Путін наказав окупантам захопити Донецьку область до 15 вересня. Про наміри ворога дізналися наші військові. Крім того, Росія почала сьогодні навчання під назвою «Восток-2022», які триватимуть тиждень. Проводять їх із урахуванням досвіду війни в Україні та Сирії. Російські окупаційні війська вчергове коригують свої плани та дії відповідно до наказу Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області до 15 вересня. Одночасно, згідно з планами військово-політичного керівництва Російської Федерації, в поточному році основним заходом підготовки військ агресора має стати стратегічне командно-штабне навчання Збройних сил Російської Федерації під назвою «Восток-2022», активна фаза якого розпочалась сьогодні і буде тривати до 7 вересня. Задекларовано, що основна увага буде приділятись комплексному застосуванню наземного, повітряного компонентів під час ведення оборонної та контрнаступальної операції з урахуванням досвіду, отриманого в ході ведення бойових дій в Україні та Сирії.